За будь-якого фіналу переговорного процесу з Росією підвищувати вартість газу для українців не будуть, запевняє віце-прем'єр Сергій Тігіпко. За його словами, одна з умов чергового траншу кредиту від МВФ – підняти тарифи на блакитне паливо для населення. Однак позиція уряду – захищати громадян. Експерти з питань енергетики заявляють, що міжнародні структури жодного відношення до майбутнього подорожчання газу не мають. МВФ може тільки реагувати на пропозиції урядів тих країн, яким надає позики. Тарифи на ресурс для населення і досі встановлює НКРМ. І ще у 2009-му комісія схвалила програму підняття тарифів до економічно обґрунтованого рівня. Згідно з нею, протягом 5 років ціни мають зрости мінімум утричі. Як мінімум кожного разу на 50%, може трошки менше. Проте ціни на газ для українців будуть приблизно такими ж, як у Східній Європі, в Польщі, наприклад. А там, порівняно з нашими тарифами, вартість енергоносіїв десь утричі в 5 разів вище.